Поламка на Запорізькій АЕС та брак вугілля на теплоелектростанціях – основна причина, чому в Україні відключають електрику, розповів міністр енергетики Володимир Демчишин. Вугілля на 5 українських ТЕС залишилося до кінця тижня, повідомляє «Укренерго». Загалом в Україні 15 теплоелектростанцій. Бракує палива на Зміївській, Вуглегірській, Луганській, Придніпровській та Криворізькій ТЕС. Наиболее опасная ситуация сегодня на Луганской станции. Там находится 4000 тонн на складах. При суточном потреблении чуть более 2000 тонн. И если Луганская станция остановится, то более миллиона человек останется без электроэнергии. В России мы привезли около 1,5 миллиона тонн, начиная с августа. Соответственно, наше видение было поставки около 600 тысяч тонн в месяц. К сожалению, резко все остановилось последние несколько дней. Щодо неполадок на Запорізькій АЕС, прес-служба компанії «Енергоатом» повідомила, третій енергоблок вимкнувся автоматично через пошкодження обмотки трансформатора. Жодної небезпеки для людей і довкілля немає, сказано в повідомленні компанії. І сьогодні міністр енергетики Володимир Демчишин сказав, полагодять третій блок АЕС до п'ятниці. І міністр закликав українців економити. Населенню порадив умикати менше електроприладів, підприємствам перейти на нічний графік виробництва, де це можливо. Поки ж електрику вимикатимуть максимум на 2 години, пообіцяв Володимир Демчишин, і, можливо, купуватимуть її у Росії. Я знаю, що ведуться переговори про імпорт електроенергії. Коли я можу з певністю сказати, що в принципі, як мінімум, для от в такій складній ситуації для збалансування енергосистеми це потрібний крок. Який би він політично не був складним, але це потрібний крок. Коли це відбудеться, поки що не готовий сказати,